Так страшні хочу я видеть. Боже мило, ту є вздух. Ветрик. А ако визирає сонко? Мило. Просим, мама. Видеть сонко, мило? Не цитим тепло. Так то, мамі. Там, де було сонко, є страшна тьма. Со сонка устал уж лен кущик. Прето не грає. Дякую. А є ясно? Де є Бела? Ано, мама, ясно. Где йдемо? Ту є стіна, мамі. Опри се. Так. Вітер ту не фука. А є наозай ясно? Ано, мамі. Облога Бела са. Там є фіялова, там червена, там тмаво-модра. То істє пекне. Сам рада, що то видиш. А где є Бела? Видно їх гвізди. Наозай не лугаш мені. То бива. Кед се затмє сонко, виступя гвізди. А ктора, мило? Бела, тото є тесне. Тамто є Венуша, тамто Марс. Тимто смером і Марс? Ано. Модрий? Ні. Марс є червений. А я й модра гвізда. Я ему драгу не стану.